16 театрів і 24 вистави. Фестиваль «Січеславна-2018» виявився значно коротшим за минулорічний. Не більше двох вистав від однієї трупи. Це нові правила конкурсу. І ще одна умова – до участі представляти лише прем'єри сезону. Однак, попри обмеження, фестиваль мав свої родзинки. Є Салаш і Бугадзе, хочеш анекдот розкажу. Це перше прочитання в Україні цієї п'єси. Її більше жоден театр в Україні не поставив. У розпал театральної боротьби на заваді журі стали погодні умови. Получается, в день как раз снегопада жюри еще должно было ехать в город Павлоград, но, к сожалению, не смогли физически, поэтому в этом году у нас, знаете, произошло такое уникальное явление. Это когда спектакль в городе Павлограде был полностью записан на видео, и жюри отсматривало видеоматериал этого спектакля. Оновили і номінації фестивалю. Їх стало в рази менше. Однак це позитивно вплинуло на розміри грошових винагород для переможців. 6 та 8 тисяч здобули фаворити в номінаціях «Найкраща режисура», «Найкраща чоловіча» та «Жіноча ролі». Відзнака за головну жіночу роль поїхала до Криворізького театру імені Шевченка. А нагорода за найбільш вдалий чоловічий образ лишилась у Дніпрі. Також в театрі імені відомого поета. Крім того, найвищі бали від журі отримали одразу дві режисерки з Дніпра. Це представниці «Віримо» і телетеатру. Гран-прі «Січеславний» та призовий фонд у 50 тисяч гривень поділили одразу два театри. Гран-прі здобули дві вистави. Одна з них дитяча, вистава Криворізького академічного театру «Академія руху» «Аліса в задзеркальні». Друга вистава – це доросла вистава. І гран-прі здобув театр «Віримо» за їхню прем'єру, яка відбулася буквально вчора. На краю света Николая Лескова. Дело происходит в Сибири, в одном из монастырей, на границе с Чукоткой и с Якутией. И дело идет о миссионерской деятельности. У виставі грають 5 акторів, хоча головних персонажів – троє. Призову винагороду артисти планують витратити на відпочинок. Поділюсь з акторами, которые опять-таки вот эту работу затевали самостоятельно. Хорошо отпразднуем в театре это мероприятие, а там не знаю, что останется. До фестивальных перемог театр «Віримо» звиклий. Це вже четвертий гран-при здобути на Січеславні. Пока сюда дошел, уже успокоился. А от молоді актори, що здобули першість в номінації «Надія Січеславни», не ховають емоцій. Цьогоріч і цю категорію спіткали своєрідні реформи. Раніше її відзнаки здобували таланти віком до 35. За новими ж правилами «Надію Січеславни» можуть отримати тільки режисери-дебютанти або актори, що закінчили навчання менш ніж 2 роки тому. Це моя перша номінація і перша нагорода. Емоції, чесно кажучи, я досі не можу прийти до тями, тому що одразу отримав нагороду за вагомий внесок. І сиджу вже, думаю, дякую, дуже приємно. Навіть не сподівався на надію. Не надіявся на надію, але... Тож вітаємо переможців фестивалю, а також усіх театралів з міжнародним професійним святом. Юлія Бублик, Максим Бодриченко, новини 9 каналу.